У Куала-Лумпурі за один день ти можеш побачити блиск хмарочосів, застрягти у вуличних ринках і втекти до джунглів прямо посеред міста. Це місце дивує і захоплює. Але де справжній Куала-Лумпур, а де туристична картинка? Я пірнув глибше, щоб знайти відповідь. Без фільтрів, без прикрас, просто як є. У попередньому відео я показував вам 5 унікальних місць Куала-Лумпура, які варто побачити під час першого візиту. Але це місто набагато більше, ніж просто туристичні маршрути. Сьогодні я проведу вас іншими шляхами. Ми побачимо класичні символи міста, сховаємось від шуму серед природи і відчуємо справжню атмосферу вечірнього КЛ. Я чесно розповім, що мене тут захопило, а що добряче вибісило. Готові? Тоді починаємо. Я вирішив почати високо, бо щоб побачити справжній масштаб Куала-Лумпура, треба піднятися над ним. А оскільки з Веш-Петронас нормально роздивитися місто не вдалося через обмежений час, цього разу я обрав інший символ – KL Tower. І нарешті побачив Куала-Лумпур наповну, ще з більшої висоти, без рамок і без таймерів. І звідси можна побачити на всі 360 градусів, в принципі, весь Куала-Лумпур. І, до речі, виглядає це набагато ліпше, ніж з Веш-Петронасу. До речі, зараз ще їх вам теж покажу звідси. Тому що ти бачиш це все не через скло, без обмежень. Ти просто бачиш це все так, як воно насправді є. Звідси, до речі, можна бачити ось цю Мердека Тавер. Між іншим, це є друга найбільша вежа в світі. Але вона ще поки що будується і вона є зачинена для огляду для туристів. Ось. До речі, форма в неї досить така цікава, виглядає вона, не знаю, мені чомусь нагадує рибу меч. Не знаю, в мене якісь такі асоціації з даною Мердека Тавер. От. І емоції звідси набагато поки що ліпші, чим від Веш-Петронаса, тому що там ти був обмежений часом, там ти був за склом, там було якось так все набагато тісніше, більше людей. А тут прям круто. Наскільки різна з різних сторін сама ця столиця Малайзії Куала-Лумпуру, тут і прямо перед нами є лише пара висоток, але гляньте, скільки там всякого зеленого, тобто там якісь суцільні такі ліси, а з іншої сторони ми бачили ціла куча всяких таких от великих постройок, великих хмарочосів. Ну а тепер, що стосується вартістю підйому на KL Tower. Мені він обійшовся майже в 20 євро, а сам квиток я рекомендую вам бронювати онлайн заздалегідь. Ну і по класиці, як і в більшості топових хмарочосів, тут також є Skybox. Так ось, за 10 рингіт можна вийти зробити фотки в такому скайбоксі, там де у вас є скляне прозоре таке дно. Стандартно в ціну квитка воно, по ідеї, не входить. Знаєте, буду відвертий, я був в Парижі і я тоді для себе зробив висновок наступний, що немає чого лізти на його основну визначну пам'ятку і дивитися місто зверху і не бачачи його основної визначної пам'ятки. Так само тут я думав, що окей, я вже бачив вигляд самих Веш-Петронасів, а потім такий подумав, ну ладно, є ще телевежа і звідти буде видно вообще все місто, буде крута панорама дійсно крута, немає, нічого тут не скажу. Я подумав, що буде набагато ліпше видно ці вежі Петронаси, але знаєте, одна перекриває другу і вигляд трошки не той. Ти би хотів, щоб їх побачити, щоб вони були дві поряд, але насправді виходить так, що одна перекриває іншу. Мабуть, з якихось інших хмарочосів відкривається набагато кращий вигляд, ніж звідси. Ну, а ще вартість квитка входить Observation Deck. Відповідно, ми приїхали зараз трішки нижче. Чесно кажучи, не розумію, для чого є оцей Observation Deck. Ми спочатку, якщо ми вже були на Skydecку, так? Тобто, розумієте, ми спочатку прийшли на самий верх, там було 300 метрів, по-моєму, висота. І ми подивилися на вигляд міста без скла, без ніяких обмежень. А потім тебе перевозять на оцей Observation Deck, який є трішки нижче, і ти все бачиш за склом, за спорудою цією.
Тобто, ну, я не бачу логіки. Тобто, якщо б мене спочатку привезли сюди, я такий, а потім, типу, підняли мене ще вище, типу, от левелом вище, більше, відкритіше. І це би, може, давало якусь логіку. Але чому вони роблять це наоборот, я не знаю. Ну, якби... Коротше, дивіться, все те саме, тільки за стеклом. Ще одне унікальне місце для відвідання в Куала-Лумпурі, я вважаю, що це є Тянь Хоу Темпл. Чому він унікальний? По-перше, це є такий китайський храм, який побудований в різних стилях, таке враження. Тобто тут є частково і буддизм, тут є частково можна спостерігати елементи даосизму, а також і конфуціазму. Це, відповідно, такий унікальний храм, який ну, от, я не знаю, він таке враження має багато всякого змішаного в собі. Ну, а ось це, власне, і є богиня Тянь Хоу. Вона є богиня моря, вона є покровительниця моряків і рибалок. І в її честь побудований весь цей храм. Тянь Хоу, відома також як Мадзу, захищає тих, хто шукає нові шляхи і перетинає невідомі простори. І, мабуть, саме тому це місце має таку особливу енергію. Спокійно, але сильно. Поруч із нею стоїть ще один символ мудрості – Лао Цзи, засновник даосизму. Його вчення про шлях і гармонію нагадує – справжня подорож завжди всередині нас. Зараз коло мене знаходиться статуя богині Гуанінь. Це є статуя милосердя і співчуття. В принципі, я не знаю, чи я маю право так робити, але я бачив, що люди приходили, ось на таке місце ставали. Вони ось так, типу, просили співчуття, а ще можна кинути копієчку в басейн, оцей, який є навколо, і загадати бажання на здійснення ваших мрій і, в принципі, на подяку. Тож, зробимо це. А зараз можемо йти далі розглядати цей храм. Щойно заходиш всередину і ніби переносишся в інший світ. Все навколо. Різьблені стіни, аромат ладану, сотні червоних ліхтарів. Відчуття, наче ти потрапив у кадри з фільму про давній Китай. І така атмосфера одразу налаштовує на щось особливе. Я вирішив підтримати храм невеликим донатом і заодно спробувати традиційний китайський ритуал передбачення за допомогою паличок. Кажуть, що тут можна дізнатися підсказку для свого шляху. Є такий от цікавий стенд, де можна, в принципі, вдати донат, закинути донат. І тут, в принципі, можна побачити своє передбачення. Як це працює? З таким же більш-менш зустрічався в Бангкоку. Ти береш оці такі палички, і тобі треба стукати до тих пір, поки якась одна не вискочить. От в мене вона вискочила одна. 25, так? З цим числиком. Потім 25 ми маємо знайти ось тут. Ти витягуєш і бачиш, що тебе написано. Тут в мене, в принципі, наприклад, написано, що моє майбутнє в моїх руках. І, до речі, ти теж можеш вплинути на нього. Просто підпишись на канал і підтримай цей проект. Ну а повертаючись до самого передбачення. В будь-якому випадку, яке б вам передбачення не було, завжди вірте, що у вас завжди все буде добре. У самому серці храму Мацу. Як я вже згадував, це богиня моря і мандрівників. Кажуть, вона захищає тих, хто шукає нові шляхи. Може, саме тому мені тут і було так комфортно. Окрім туристів, сюди приходять і місцеві з повагою і шаною. А вже після я вийшов у внутрішній двір. Там була ціла алея кам'яних фігур, і кожна з них мала свою легенду. На території храму є ще сувенірна крамничка, все в китайському стилі. Монети, браслети, фігурки, ліхтарики. І навіть фудкорт. Але класика жанру в той день, коли я був, він був зачинений. Знаєте, цей храм, він такий унікальний своєю атмосферою. Якщо порівняти з Batu Caves, де я був, то там я прям почувався зовсім чужим. Я не можу сказати, що це не варто відвідати, це однозначно варто відвідати і це зрозуміти. Але в цьому храмі, саме тут, я не знаю, я почуваюся набагато комфортніше, і мені тут набагато приємніше знаходитися. Мабуть, в тих різних храмів трошки є різне вчення, і кожен, мабуть, знайде щось для себе своє, але однозначно рекомендую вам цей храм відвідати. Ну, а якщо ти втомився від міського шуму,
від великого трафіку, від великої кількості людей, то ідеальним місцем для прогулянки стане Пердана Ботаніка Гарден. Повсюди атмосфера спокою, немає шуму людей, чути лише спів пташок і час від часу фонтанів. Просто ідеальне місце для спокійної прогулянки. Гуляючи в парку, можна знайти ось такі от гігантські дерева, можна побачити специфічні, цікаві, дивні ось ці пальми. Також тут є велика кількість всяких різних білочок бігає, я зараз зустрів. Тобто, прикольна атмосфера. І взагалі оця природа, яка є в Малайзії, вона є унікальна. Тут така кількість всякої рослинності, що просто це не передати словам. Та про що тут говорити? Тільки погляньте, якого розміру ця рослина. Це листя просто гігантське. І таке враження, ніби я десь у декораціях до Аватара. Коротше, хто знає, що це за рослинка, напишіть мені в коменти. Вроді якби ботанічний сад, а я знову ж таки на тваринок хожу, дивлюся. От білочку бачив. Зараз він побачив, що в водоймі мають бути видри. В принципі, я не побачив видри, я побачив знак, що їх руками трогати не можна. Відповідно, йду подивлюсь, що вони там хоч є. Я от вже йду і бачу перед собою варана. Я просто йшов дивитися на видру, і от він варан. Наскільки він швидкий. Він прям швидкий, він боїться мене. Я не хочу його лякати насправді. Коротше, так виявилося, що я його налякав. Я не хотів насправді його лякати. Я хотів його просто зняти і показати вам. Але це дуже маленький. Це не таке, як я бачив. В Бангкоку були в раз 10 більше. Це прям ще такі маленькі-маленькі. У водоймі бачу, плавають такі великі-великі карасі, черепахи. Не знаю, чи видно вам, чи не віддзеркалює, але ціла куча всякої живності. Як я люблю такі місця, насправді. Я взагалі йшов дивитися на видру, а знайшов цілу кучу різних карасів, черепах, ящерок, варан, пташок. Прям круто. Оце такий, знаєте, в природі, в світі тварин. Лише заради ось цього от сюди можна прийти. Я вже мовчу про те, що тут велика кількість, це ж ботанічний сад, різних дерев, пальм, великанських дерев, різні звуки пташок кожен раз. Тобто тут, ботанічний сад в першу чергу. Насправді дуже гарна і цікава атмосфера, мені чомусь ще також передають, особливо коли такі є бамбукові рощі. Вони не то, щоб рощі, але от вони такими кубками висаджені, такі дивишся, і це зовсім інше. Це те, що ти не побачиш в повсякденному житті, це дуже прикольно. А ще в мене зараз унікальна можливість побачити, як виглядають молодята в Малайзії. У них зараз якраз відбувається фотосесія, хоча досить прикольні, гарні костюми. Бачите, які гарні синенькі костюми в них. Теж цікава, унікальна, прикольна можливість побачити за не то, що просто місцевими, а от навіть як вони виглядають, коли одружуються, які в них костюми. Це цікаво. А ще не менш цікаво те, яке місце я знайшов прямо в цьому саду. І ось тут під куполом росте дерево Ельдрасіль. Шучу, я насправді не знаю, що це за дерево. Дерево Ельдрасіль я просто так назвав лише тому, що з якогось серіалу це бачив. Але... так там ростуть... Мабуть, це баобаб, бо там ростуть ці такі шишечки. Бачите? Як це назвати? Йдемо знайдемо, що тут написано, що це є за дерево. Я, в общем, жартував, бо воно в такому центрі, такого куполу, і як будто воно мало якесь дуже велике значення, а насправді це є... Що це пише? Морінка Друхуарді. Коротше, я не знаю, що це за дерево. Ботанічний сад – це був ковток тиші. Природа, тінь, спокій. Але місто, воно не засинає, бо коли сонце заходить, Куала-Лумпур показує зовсім інше обличчя.
Тож я вирішив подивитися, куди ж малазійці йдуть ввечері. Ну і ввечері, в принципі, куди дітися в Малайзії? Одне з цікавих місць, точніше вулиць, які ви можете відвідати, це є Банкан Букіт. Боже, як це тяжко вимовити. Коротше, назва цієї вулиці буде десь тут написана зараз. В принципі, що я хотів би сказати? Ця вулиця, вона зовсім не таке, що можна побачити в Пхукеті на Бангла Роуд або там чи десь в Паттайі на Волкін-стріт. Тут достатня кількість барів, вони можна просто сісти, випити пива. Тут є, але немає нічого такого подібного, як на Бангла Роуд на Пхукеті. Просто велике скупчення барів, де можна сісти і випити пива. Ну а враховуючи, що в принципі це є мусульманська країна, то повинні розуміти, що ціни на алкоголь тут, мабуть, трошки вищі, ніж зазвичай. Ввечері тут дійсно багато людей, адже тут десятки барів, терас і неонових вивісок. Але якщо пройти трохи далі, ви потрапите на Джелан Алор. Це вулиця із стрітфудом, яка оживає після заходу сонця. І про неї я вже розповідав у попередньому відео. Але навіть якщо просто гуляти цим районом, ви зустрінете купу вуличних музикантів, і вся атмосфера тут реально затягує. Але якщо вам здалося, що я тут тільки показую красиві місця, і все в Куала-Лумпурі таке ідеальне, то зараз я вам розповім, що реально мене тут дратувало. Ну, а тепер трішки про наболівше в Куала-Лумпурі. Знаєте, я зараз відправляюся, перше, що хотів би сказати, я відправляюся зараз в сторону одного з нічного ринків. Неважно, мені туди треба йти 1,8, майже 2 кілометри. Я пішки зайду, це написано по Google карті за 26 хвилин. Ну, і в той же ж самий час тролейбусом чи трамваєм, монорельсом, метро, ти будеш їхати, добиратися туди, поки ти доберешся 26 хвилин, я сказав, пішки, і більше, ніж півгодини будеш добиратися в метро. Тобто абсолютно незручно. Все, що стосується, як тут ходити пішки, от ти прийдеш до пішохідного переходу, зараз я покажу, як це виглядає. Є ось великий, широкий перехід, є світлофори, всі машини стоять. Але нічого не бачите, от прямо я не бачу, чи я можу йти, чи нема. Мого світлофора нема. Так само люди, вони зараз йдуть, але а я можу йти? Отут світлофор є червоний. Зараз він зелений. Там можна йти? От в який момент я маю йти? І повірте, я знаю, що я говорю, тому що це не єдиний тут такий світлофор. Існують світлофори, де ти приходиш, вроді є кнопка, нажимаєш, стоїш і чекаєш. Я нажав, він ще досі червоний. Проїхала вже там, далі чекаєш, проїхали ті машини вже по колу з одного і того самого напрямку, але все одно світлофор залишається червоним. Чому? От така річ. Друга річ – це того, що для пішохода тяжко приспособлені тут вулички. Точніше як, тротуари, вони вроді як є, ти йдеш, а потім і тротуар закінчився. Перейти дорогу теж невідомо як. Тобто так як в Азії, так як в Бангкоку, мабуть, ти просто приходиш на свій страх і ризик, ти такий, окей, добре, і пішов. Але попри те, що це такий великий мегаполіс і вся така організованість мала бути якась набагато ліпша, як по мені здається. Тобто вони роблять круті величезні хмарочоси, вони роблять там класні, я не знаю, великі класні торгові центри, розвиваються, класно, круто, але так не доробляють це все до кінця. Якось так. Причому я вже мовчу про те, велодоріжок нема ніяких, але в парку, наприклад, я зустрів, що є бігові дорожки. Круто, цікаво, унікально. Якщо буде потрібно добратися кудись, наприклад, далеко в сторону Бату, Київ, то, в принципі, я йду зараз спробувати розібратися, як працює місцеве метро. Все, що стосується метро, то тут все стандартно, як всюди. Підходиш до терміналу, вибираєш кількість людей, куди їхати, потім оплачуєш і отримуєш жетон. Але те, що мене реально здивувало, це окремі вагони для жінок. Я не кажу, що це погано, просто не очікував. А саме метро нове, чисте і сучасне. Виглядає куди краще, ніж у багатьох містах Європи. Але вже зовсім інше діло тут з пересадками і автобусами.
Це все добре, що тут у них існують і метро, і монорельса, але, чесно кажучи, громадський транспорт трошки так собі в Куала-Лумпурі, зокрема, не знаю, як взагалом в цілій Малайзії, але я приїхав на метро на іншу станцію, там, де мені треба було здійснити пересадку. Наступне метро буде їхати аж через годину. Якщо ти не хочеш чекати, сідаєш на автобус кожні 10 хвилин теж відправляється, але він теж буде їхати годину. Користуйтеся краще Grab'ом, скачайте собі додаток Grab, викличте, це аналог нашого Uber, Болту, що є в Європі. І це не так вже дорого, і ви зекономите купу часу і набагато комфортніше і швидше всюди доберетеся. Ну і окрема річ, абсолютно окрема річ, про що ще варто розказати, що варто зробити в Куала-Лумпурі, це є оренда апартаментів. Знаєте, швидше за все, ви не знайдете тут, коли будете бронювати через Booking або інші додаткові сервіси, таких як готелів. Швидше всього, це будуть апартаменти в таких кондомініумах багатоповерхових. І, тобто, що я хочу сказати, в ці кондомініуми, вони, як правило, мають свою таку екосистему, у них є свій... От, наприклад, конкретно тут, де я зараз є, тут окрема фішка, ви мене бачите, я вже в басейні на 51-му поверсі, ви тільки погляньте на цей вигляд. Ззаді вежі Петроноса, мабуть, це і найліпший вигляд на вежі Петроноса, який я бачив в Куала-Лумпурі, і він є конкретно з того кондомініуму, який я, в принципі, орендував. Але що я ще хотів сказати, в даних кондомініумах, як правило, є, от в нашому, наприклад, є окрема барбекю-зона. Тобто, представте собі, ти можеш собі вийти на 8-му поверсі, у нас вона, наприклад, є. Ти ще все-таки знаходишся в хмарочосі, але у тебе відчуття таке, як начебто ти на вулиці, тому що там є дерева, там є зона, де люди можуть собі сісти. Якби тут ніхто тим не користується, само собою, але якби воно є продумано, і це і цікаво для людей, ті, які живуть в таких великих хмарочосах. Якщо тут мати, наприклад, свою квартиру куплену, я думаю, мало би хто жалівся. От, що ще би хотів сказати, тут є спортзал на відкритому повітрі, тут є тренажери з виглядом на ті ж Петроноси, що ви бачите позаду мене. І тут є такий ще інший спортзал, теж обладнаний в кондиціонованому приміщенні. І окрема фішка, так як я вже згадував, ось цей басейн. Ну, а тепер з моїх порад за весь час, що я провів в Куала-Лумпурі, що би я хотів би вам порадити, де я був, на що би я не тратив гроші, що стосується оглядових майданчиків. Я був на вежах Петронос, я був на KL Тавері. І знаєте, все, що можу сказати, Куала-Лумпур однозначно вартує побачити його з висоти. Але якби базуючись на своєму досвіді, я би вам не рекомендував йти на Петроноси або KL Tower, якщо ви орендуєте апартаменти з таким класним видом. Ви побачите теж місто довкола, ви побачите, наприклад, тут, де я зараз, наприклад, є вежі взагалі, найліпший ракурс, який тільки був зі всіх виглядів, що я бачив, того, що ми бачимо їх якби двоє рядом, так, вони є поруч. І що саме цікаво, ліпше потратити гроші на ось такі апартаменти з таким виглядом, ліпше потратити гроші, щоб вийти ввечері в лаунж-бар, так як я був, не пам'ятаю точно назву цього скайбару. Тобто, от ліпше на отаку атмосферу потратити ці кошти, ніж йти на KL Tower або на вежі Петроноса. Це чисто базуючись на моєму досвіді і моя вам порада. Ну а щодо вартості цих апартаментів, то тут апартаменти склали порядка 78 євро за добу. Тож, дивіться самі. Як по мені, це є, знаєте, такий типу лакшері почти за безплатно, але всюди знайдуться якісь нюанси. Тож, ідеально, як завжди, воно може не бути, не всім може все і підійти, але це круте рішення, де зупинитися в Куала-Лумпурі. Ось такі кондомініуми з басейнами наверху. Ну, а якщо вам сподобалося моє відео, якщо вам подобаються поради, які вам даю, якщо взагалі підтримайте мене, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал, і я буду випускати ще більше таких класних відосів. Всім пока!